Добрий ранок. Посвідчення. Залишайтесь на місці. Смердить сильно, вонь така. Помните мене? Будете мати воду. Дайте, приходьте в машину. Я не хочу чути ваш запах алкоголю. В мене є зараз підозра, що ви п'яні. Зараз обійтуємо. Вам було сказано, що екіпаж поспішає на виклик. Нічна варта на громадському Волині. Ми розпочинаємо чергове своє патрулювання із луцькими поліцейськими. Такий хворий, знаєте, від нього смердить сильно вонь така, то є захворювання. Так. Це є хронічне захворювання. І зараз тут? Ну де ж він тут? Де ж він тут, як я його не пускав, от кажу, що вже годину гатив двері, вибивав двері і от таке от зробив от це. От. І цього. Я йому сказала, щоб він вибрався. Він вибрався. Я йому, він за місяць заплатив. Я йому там не додала 25 гривень. От так вийшло, що значить цього. Кажу, потім колись цього позвониш там і цього от. І це. То він сьогодні прийшов. Кажу, хто тут? Гати двері, гати, отак почав бити в двері. Ну, то людина неадекватна. І він, видно, п'яний, чи там, я не знаю, який він був. І цього, давай гатити в двері, давай матюкатися, давай кричати, давай циво, все, давай гроші, і все. І кажу, завтра, кажу, прийдеш нормальний, трезвий, і я тобі віддам, що я тобі дам 25 гривень і цього, і все. От. Ну то от, я ж кажу, півгодини то це. Ой, Боже. То його вже нема, він пішов, так? Напевно. Тримайте, це телефон, відразу телефонуйте, ми приїдемо швидше. Предявіть ваше посвідчення водія. Залишайтесь на місці. Реєстраційний документ, страховий поліс, шановний. Це моя законна вимога. В машині все є. Предявіть, шановний, предавіть ваше посвідчення водія, реєстраційний документ, страховий поліс. Так, хорошо. Шановний, чуєте? З нами спілкуйтесь, будь ласка. Я поняв. З нами спілкуйтесь. Нас є підстав вважати, що ви до суді даного проживаєте саме в полі. Готові пройти? Звісно. Я до вас радий. Здравствуйте. Зараз приїдемо і адвокат. Якщо ви не будете виконувати мою законну вимогу. Хлопці, ви нарушаєте мої права. Що ви будете не виконувати мою законну вимогу, щоб вас бути стосовно фізичних вимог? Я ж нікуди не втікаю. Здравствуйте. Правильно? Що ви погодились? Давайте спокійно. Підняти трубочку, ви тверезі, тоді я вам допомогу, це я продовжу. Згідно з вами, дівчатки. В чому проблема? Ну яка їм проблема? Щоб просто люди бачили, присвідка, що свідки засвідчуються. Бачите, як ви робите свої права. Я роблю свої права чудово, і ваша також не хочу. Ще раз запитую, ви готові пройти? Так, да, да. На місці я не маю нічого проти. На місці. Пройдіть. На місці. Дайте мені мій телефон. Я ж вам казав, ваш телефон з нею біжу. Будь ласка, вам трубочку. Перевірте, чи там все добре. Цілісність. Раз. Трубочку. Красиво. Запечатано, все добре. Раз, Анатолійович, будь ласка. Хлопці, бік. Чуєте? Бік, ви чуєте? Раз. Ще раз. Я, ви погодились проти? Я ще раз на групі. Я ще раз. Ви мене починаєте важко. Раз, Анатолійович. Ніхто вас не штурмує. Питання закінчено. Ще раз вам говорю. Ви готові пройти тест на місце? Ви хочете мені щось розказати? Ні, я хочу, щоб ви перевірили цілісність даного пакетика.
Тарасом. Чуєте? Телефончик не треба. Давайте ви зі мною поспілкуєтеся, тоді будете шукати свій телефон. Тарас Анатолійович. Роблю вам останнє попередження. Хочете мене заламати, я не сопротивляюся. У мене є підстави вважати. Давайте. Хорошо, нема питань. Давайте. Тримайте мене, будь ласка, цілісність. Давайте, ви маєте зробити те, що ви плануєте. Тарас Анатолійович. Будете проходити медогляд в місті? Звісно, я зараз перевірю. Візьміть, будь ласка, штуки, розпечатайте і дзвоньте. Не затримуйте ні нас, ні вас. Вас не затримую, ви на роботі, я так само. Ну, якщо ви на роботі, то перевірте. Якщо ви відмовляєтесь проходити на місці, ми вас доставимо наркодиспансер, прийдете там. Погоджуєтесь? Давайте. Закривайте. Закривайте машину. Ви проходите на місці чи їдете в наркодиспансер? Закривайте машину. Стійте на місці. Ви чуєте? Я знаю, 90 градусів. Послухайте. Далі. Скажіть, будь ласка, ви проходите на місці? Я вас чіпаю? Тарас Анатолійович. Ні, ну, спілкуйтесь, будь ласка, зі мною, шановний. Далі, я слухаю вас. Я ще раз запитую. Ви на місці проходите? Ні, поїду в Нарко. Так, ви згідно статті 268 маєте право надання юридичної допомоги. Зараз ми вас фотографіємо. Хай, будь ласка, все фіксується. Ви відходите. Та, звісно, хай фіксується. Маєте право надання послуги адвоката. Хай їде, будь ласка. Вже їде, поки не обмежуємо вас. Але я вам ставлю вимогу прийти. Ви погодились прийти, приїхати сюди. Ви мене я вам перебуваєте, повторюю, не даєте нам... Уйдіть, будь ласка, до Волинського обласного наркодиспансеру. Закінчилось. Проходимо, будь ласка. Тронете мене, будете мати клопіт. Чому ми вас маємо трогати? Якщо ви не будете виконувати наші законні... Я приїхав. Ви будете проходити? Почекайте, я приїхав. Ви будете проходити? Буду. Приїхав. Будете? Пройдіть, будь ласка. Присутності мого адвоката. Все, хай їде, ми не будемо чекати. Хай їде. Пройдіть, будь ласка. Тронете, закінчуємо. Тронете, далі буде. Хто вас трогати буде? Ви що, Тарас Анатолійович, давайте. Ви буянете, я стою спокійно. В лишню полеміку не будемо вступати. Давайте не будемо вступати в лишню полеміку. Все, закінчу. Я з вами більше говорити не буду. Я розцінюю ваші дії як відмову. Ви не йдете. Ні. Я чекаю свого захисника. Чекайте, будь ласка. Я маю право. Я не зобов'язаний чекати вашого... Значить, визивай кого. Ми не обмежуємо. Це друже, ваші чекання вашого друже, адвоката. Нас того, не... хто має мене чекати. Ви зателефонували, ви повідомили. Що це? Я телефонував? Ви сказали ви мені приїхали, особисто. Мене зупинили. Так. Машину так, поставили на обочину. Так. Далі що? Так. Пройдіть. Ну, що так? Я вам ставлю вимогу. Пройти. Яку вимогу ставити? Закону вивному. Згідно ну, пункту 2.5. Зараз приїде мій нотаріус. Це не обмежує нас друже, виконання наших службових обов'язків. Друже, я без цього не пройду. Ви відмовляєтесь? Чого я відмовляю? Я розцінюю ваші дії як відмовляю. Це ви розцінюєте? Я приїхав законно, все, не без всяких кіпішів. Третій які раз питання? Вимогу. Це буде розцінюватися як злість на непокору. Ви не чуєте чи ні? Що ви мені можете зробити? Я що? Да. Відповідно скласти на вас адмінпротокол. Давай. За відмову. Від за що? Проходження. Я приїхав. Що ви приїхали? Я чекаю свого нотаріуса. Прийдіть туди і прийдіть на догляд. Ні. Все, я зрозумів. Хлопці, я вам ще раз повторю. Без присутності юриста свідків. Я не буду нічого тобто, робити. Руки. Хай їде ваш юрист. Свідків на камеру. Мені свідки ваші. Хлопці, мені ваші свідки. Ви відмовляєтесь проходити? Чи я відмовляюсь? Я не відмовляюсь. Приїде мій юрист і буде... Це ваша. А я ще маю свої права. Правильно чи ні? Ми в правовій державі. Тю-тю-тю-тю-тю. Розслабся. Скільки тобі років? Неважливо, скільки. Неважливо. Не тихайте, будь ласка, на мене, тому що мені неприємно. Так. Що, ти не хочеш українською мовою дихати? Я не хочу чути ваш запах алкоголю. Під час здійснення служби саме патрулювання в складі екіпажу номер 106 нам прийшло повідомлення з лінії 102 про те, що по вулиці проспекту Соборності керує транспортний засіб Рено Трафік і водій поводить, порушує правила дорожнього руху, а також підозра п'яний водій. Даний автомобіль було виявлено саме на кільці біля кінотеатру «Промінь» і зупинено на вулиці Яровиця. Також було встановлено, що даний водій і точно перебуває з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Йому було запропоновано пройти медогляд на місці за допомогою алкотестеру. Він відмовився присутності свідків. Також було запропоновано проїхати до Волинського обласного наркодиспансеру. Він також проїхав, але
приміщення Волинського обласного наркодиспансеру відмовився проходити. Йому було роз'яснення про те, що згідно частина 1 статті 130 передбачає відмову і буде складено адмінпротокол за відмову. Дана особа була затримана до стану міліцький ВП для складання адмінпротоколу. Він згадував про адвоката, але я так розумію, адвокат не приїхав? Адвокат не приїхав. Ми маємо 2 години з моменту виявлення підстав для проведення медогляду, лише 2 години. Тобто ми не зобов'язані чекати адвоката. «95% наших викликів – це пов'язані з горілкою, тобто спиртними напоями. Це, що я хотів би сказати людям, це не вживати або поменше вживати спиртних напоїв, так як дійсно вся біда в тому, що вони вже надмірно вживають, зухвало ставляться до вживання алкогольних напоїв або вживають… Дуже часто люди перебувають за вживання алкоголю в безпорадному стані. Тому я бажаю людям, щоб вони поменше вживали алкоголь або хоча б нормували його, якщо вони не можуть без нього. Добрий ранок. Що у вас сталося? Нормально все почуваєте? Вставайте, вставайте. В громадському місті не можна перебувати в такому стані. Піднімайтеся, шановні. Піднімайтеся. Де ви живете? Чуєте? Шановний, де ви живете? Ви знаєте, де ви зараз перебуваєте? Так. Да. Де ви зараз? В Україні. В Україні? Ну, якесь досить обширне у вас таке бачення, де ви перебуваєте. Конкретніше можете назвати? Де проживаєте, за якою адресою? Що таке? Ну, зараз не знаю, рано, коли перебуваєте. В п'яному вигляді, в нетверезому стані. В смислі, що ви не можете слідкувати за своїми діями, бачу, координація рухів у вас порушена. Ні, це нормально все. Нормально все? Да. То прямуйте додому, вдома вже відіспіться, щоб... Дійдете самостійно? Як намагаєтесь точно зараз додому попасти? Мішком чи таксі якісь викликати? Ні, це і так додому. Так ви йдете? Конечно. Не заснете по дорозі? Ні, ви що, смійте. Це з'їло і... Все буде. Все добре. Тротуару, тротуару. Ліворуч. Лівіше. Ще. Там право. Спочатку я служив в Збройних силах України, в президентському полку в роті Почесної варти, закінчував там вже школу сержантів, був направлений назад до себе військову частину, де був сержантом, командиром відділення. По закінченню строку служби думав підписати контракт, але якби не сильно склалося, бажання такого під кінець служби пропало підписувати контракт. Контракт я вирішив не підписувати. Після закінчення служби я повернувся до себе додому, після чого почав шукати роботу. Знайшов роботу автомеханіка, зв'язувати свій побут назад вже з службою мені не сильно хотілося, так як в нас така напружена обстановка вже була в країні, почався Майдан, і довіри до силових органів вже такої як не було. Бажання служити в органах було, але просто довіри до них людської, чесно кажучи, не було. Тому я не наважився піти в якусь структуру, пішов на цивільну роботу, працював автомеханіком, працював в інтернеті, продавав запчастини через інтернет, замовляв. Одним словом, така моя робота була. А чому пішли в патрульну поліцію? Ну, я повернувся до того, що я хотів служити в якомусь підрозділі, знав, що в нас проходить набір, вже в місті Луцьку проходить набір в патрульну поліцію, для чого мій друг мені порадив, каже, ти ж дуже хотів в патрульну поліцію. Мотивує те, що ти намагаєшся, ти прийшов в цю структуру вносити зміни, вносити, міняти щось. Тобто ти жив в країні, ти бачив, що в цій країні не так, і ти знаєш, що в цій країні потрібно міняти. І в тебе є дорога, по якій ти йдеш, і ти змінюєш, вносиш свої зміни, своє бачення. І в нас дуже багато таких вмотивованих людей, які, у нас ідея одна, ідея змін.
І ми якби кожен частичку свою вносимо змін, і виходить, якби те, що ми зараз бачимо, що більшість громадян міста Луцька задоволені нашою роботою і дуже нам вдячні. У нас бувають випадки, що ми їдемо просто, нас зупиняють, ми думаємо, людині реально щось треба допомогти, в людини трапилася якась біда, а вони просто зупиняють нас просто подякувати, що ми працюємо. І нам дуже приємно. У нас з напарником трошки таке, знаєте, як в Америці, хороший, поганий поліцейський. Тобто він хороший поліцейський, я в деякій мірі трошки поганий поліцейський. Тобто якщо людина якби адекватна, сприймає, там, наприклад, то можна якби Діма толерантно все гарно пояснити. А якщо людина геть не сприймає критику, не сприймає те, що їй говорять, йде в гру другий Діма. Мені подобається порядок, і щоб все було чітко. Тобто все, якщо положив рівно, воно повинно лежати рівно. Якщо ти дієш згідно закону, значить ти дієш згідно закону. В тебе нема, наприклад, або-або. В тебе є закон, ти дієш згідно нього. Вільного часу взагалі немає. Ну дуже динамічно, навіть занадто. Скажу так, в мене стало менше можливості їхати додому до рідних. Тобто в мене тато працює в Луцьку, тут я його постійно бачу, так як я з ним проживаю, то я його постійно бачу. А от додому до мами поїхати, в мене якби можливості стало менше. Так як мама проживає за 80 кілометрів від міста Луцька, і просто виходить, я приходжу з нічної, реально валюся з ніг, там вмився, поїв, реально на декілька хвилин ліг спати, поспав, встав, поїхав за можливості. Якщо в тебе немає ніякого посилення, в тебе немає ніяких задач інших, в тебе немає, наприклад, повісток до суду, бо буває, якщо ти людину притягуєш до відповідальності, тобі потрібна повістка, буває на суд, буває навіть два суди тобі. Реально всі вихідні займаються, і ти не маєш ніякої фізичної можливості поїхати додому. Хочеться, щоб продовжувалася реформа в інших структурах, не тільки реформували нашу структуру. Бо застаріла система не тільки була в міліції, застаріла система в всій Україні. Тобто треба реформувати кожну гілку влади, треба реформувати кожну іншу структуру, не тільки нас, медицину реформувати, суддів реформувати. Все інше треба так само реформувати. Ми ж не можемо відповідати за всіх і робити роботу всіх. Ми робимо чітко свою роботу. А все від нас, що від нас залежить, ми все чітко робимо. А не тільки ж ми вирішуємо. Ми так само передаємо на розгляд те, що ми формуємо матеріали, ми передаємо їх на розгляд до суду. Вже як суд буде відпрацювати по наших матеріалах, ми ж не знаємо. Його ж не реформували. Я вам не скажу, як він буде працювати. Я свою роботу зробив якісно по відношенню до того правопорушення. Я відреагував на правопорушення, я його зафіксував, я все чітко склав, я допоміг сторонам конфлікту, я направив справу подальшу в іншу інстанцію, яка буде розглядати дане правопорушення. А вже як вона, я на нього не можу вплинути. В першу чергу патрульний – це якби не робот. В першу чергу патрульний – це людина з такими самими емоціями, з такими самими почуттями. І ти ж в першу чергу не намагаєшся людину накарати, тобто скласти на неї адмінматеріал, притягнути її до відповідальності. В першу чергу ти входиш в положення людини, чого вона так зробила, чого вона здійснила так, а не так. Ти їй пояснюєш, як зробити, як в цій ситуації можна було вчинити. Ти якби розказуєш весь алгоритм дій. І чи вона це сприймає, чи вона якби хоче змінитися і робити так, як правильно, тоді ти вже розумієш, що дійсно людина зробила неправильно, ти вбачаєш, що вона далі так чинити не буде, і ти вже просто обмежуєшся усним зауваженням. А якщо ти людині робиш дійсно зауваження, людина на це не реагує, зухвало ставиться до тебе, тобто ні в що ставить твою якби роботу, те, що ти намагаєшся щось змінити на краще, то, звичайно, таку людину ти зобов'язаний притягнути до відповідальності, так як вона якби не розуміє нічого. Матрас спалив.
що вона не хоче заявляти, то я не можу змусити до того, щоб заявити. Замазали.